Доброго вечора усім, хто вирішив разом із нами підбити інформаційний підсумок вівторка, 3 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Третя в Європі та п'ята в світі теплоелектростанція на біопаливі запрацювала сьогодні в Кам'янці-Подільському. Предка сучасних набоїв, прапатрон, відкопали археологи поблизу Меджибужа. 25 команд прикордонних загонів та регіональних управлінь України змагаються за нагороди відомчого чемпіонату з універсального бою. Першу в Україні теплоелектростанцію на біопаливі з відходів сільського та лісового господарства відкрили у Кам'янці-Подільському. Така ТЕС – третя в Європі та п'ята у світі. Будівництво комплексу почалося 2 роки тому і коштувало 400 мільйонів гривень. З відкриття теплоелектростанції – Світлана Русіна. Станція на біопаливі запрацювала у Кам'янці-Подільському. Вона вироблятиме теплову та електричну енергію і зменшить використання газу у 100-тисячному місті на 65%. Саме в місті Кам'янці більше ніж 200 багатоповерхових будинків будуть отримувати тепло саме з альтернативних джерел енергії від цієї станції. Кілька дитячих садків. Кілька шкіл. У якості палива на теплоелектростанцію Кам'янці-Подільському використовуватимуть дерев'яну тріску, солому, а також відходи від соняшника та кукурудзи. Станція вироблятиме тепло для опалення осель кам'янчан та підігріву води. Також тут вироблятимуть і електричну енергію, її продаватимуть за зеленим тарифом місцевим комунальним підприємствам. Резервні газові котли підключатимуть лише за умови сильного морозу. Таких електростанцій в Україні немає, її немає як порівнювати. Останні всі електростанції або вугільні, або газові. Там зовсім другий принцип роботи. У нас вже зараз працює твердопаливний котел і зараз буде запускатися ОРСІ. Ну, турбіна на органічному циклі. Технології Франція і спільна Україна-Франція, консорціум Крігер будував, який виграв тендер. Будівництво першої в Україні біотеплоелектростанції обійшлося у 400 мільйонів гривень. Ці кошти у кредит місту під 0,1% дав Світовий банк з 5-річним відтермінуванням сплати. Чому Кам'янець був першим? Тому що проектні роботи вони виконували самі. І це дозволило освоїти реалізацію основних інвестицій. Сподіваємося, що цей досвід приймуть в інших містах. Після того, як станція запрацює на повну потужність, у Кам'янці-Подільському планують економити на використанні газу 115 мільйонів гривень щорічно. Всі ми прекрасно знаємо, що сьогодні строїться Северний. Всі ми прекрасно знаємо, що Росія будує Північний потік. Це свідчить про те, що може прийти такий момент, коли ми взагалі лишимося без газу. А тепер я можу гарантувати, що Кам'янець без газу не лишиться, тому що ми 65% його замінили. За словами Валерія Гордійчука, окупитися вкладені у будівництво станції гроші мають за 9 років. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Прапатрон знайшли археологи на території Меджибіської фортеці. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, знахідка датується 17 століттям. Зараз ви бачите цю знахідку археологів «Прапатрон». Цю неділю наші співробітники, археологи віднайшли дуже цікаву річ, яка має якби всесвітнє значення, тому що ми віднайшли перший прапатрон. Тобто той набій, який використовується зараз в сучасній зброї, але в 17-18 столітті він виглядав зовсім по-іншому і використовувався як спочатку засипка пороха в ствол, потім пиш, потім куля, потім знов пиш. Ми ж віднайшли уніфікований патрон, який придумали козаки вже в 17 столітті. Це куля, яка прив'язувалася ниткою до паперового патрону, що збільшувало швидкість стрільби в 10 разів. Ось саме такий патрон ми і віднайшли. А цінність його в тому, що в усій Україні та практично всій Європі таких патронів немає. Це один із самих ранніх патронів, які відомі сьогодні людству. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям в обласному центрі тимчасово призупинили. Про це повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, волонтери чекають продовження міською радою договорів оренди приміщень у торговельному центрі «Дитячий світ», де раніше збирали кришечки. Нагадаю, пластик в Україні забирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проєкт зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015 року.
Вже і держава звернула увагу на наших хлопців без рук і без ніг, і є вже програма про безплатне протезування хлопців. Але все-таки актуально залишається збирати пластикові кришечки, бо далі продовжується збір іменно в цій, з цією метою. Костянтину Дедері зі Львова куплений дуже складний суглоб колінний, і йому поставлений це за кошти пластикових кришечок. Так само, але от наш перший земляк – це Сергій Тимощук із Славутського району, він круглий сирота, йому поставили самому першому, поставили повністю протез ноги за кошти пластикових кришечок. Коштів треба було 8 тисяч євро. Якими подіями ще запам'ятається нам вівторок, 3 липня? Дивіться далі в нашому випуску. У Хмельницькому практикуючий психолог навчала батьків, як організувати літні канікули дітям. Судномоделіст Хмельницького готується до серії міжнародних змагань. 25 команд прикордонних загонів та регіональних управлінь України змагаються за нагороди відомчого чемпіонату з універсального бою. Консультацію психолога «Просто неба» отримували хмельничани сьогодні в сквері імені Шевченка. Влаштував захід міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Психолог Антоніна Віговська інформувала батьків, як організувати дітям літній відпочинок. Більше про прийом психолога «Просто неба» знає моя колега Ірина Хижа. Консультація психолога «Просто неба» розпочалася о 12-й годині у сквері імені Тараса Шевченка. Антоніна Віговська – психолог Хмельницького міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні вона підготувала бесіду на тему «Літо-літо, де дітей подіти?». Батьків інформує про те, як організувати відпочинок для дітей під час літніх канікул. Попереду два літніх місяці, і я думаю, що більшість хмельничан, які мають діток і не одного, звичайно, турбує питання, куди на літній період подіти дітей. Є і комп'ютерні, і спортивні, і просто освітньо-розважальні заклади літні. Тому вибирайте на свій смак, але пам'ятайте, і я про це буду зараз з батьками говорити, що велика роль – це ваша особиста ініціатива. Хмельничанин Андрій Корюгін – батько двох дітей. Старшому сину 11 років, молодшому – майже 2. Дали цікаву інформацію щодо різних таборів. Проблема полягає в тому, що безперечно, дітям потрібно відпочивати, і не всі батьки можуть дозволити, наприклад, як ми зараз з дітьми проводити дійсно так багато вільного часу. А в таборах дійсно організовують такий кваліфікований відпочинок, діти можуть собі і оздоровитись, і відпочити, і поспілкуватись. Івана Жукова – багатодітна мати. Розповідає, що для своїх трьох синів організовує активний відпочинок. Ми сім'я багатодітна, нам дуже навіть чудово. Всі за віком, я дивлюся, потихеньку підходять. Ми активно проводимо наш час, ми любимо ходити у ліс, ми любимо збирати гриби, збирати квіти, збирати суницю. Наступна зустріч з психологом «Просто неба» відбудеться у четвер у сквері імені Тараса Шевченка. Фахівці даватимуть рекомендації батькам щодо літнього оздоровлення дітей. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Чемпіонат Державної прикордонної служби України з універсального бою стартував сьогодні у Хмельницькому. Впродовж 4 днів до 6 липня на базі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького змагатимуться 25 команд з 7 регіональних центрів. Кожен з учасників чемпіонату долатиме смугу перешкод, вправлятиметься у стрільбі з пістолета та матиме поєдинок з кікбоксингу у ринзі. Подробиці розповість Ірина Аріон. На плацу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького вишикувалися учасники 4-го чемпіонату з універсального бою. Цьогоріч у Хмельницький приїхали 102 прикордонники з усіх областей України. Спочатку соревнування проводиться в отрядах, потім збірні команди приїжджають сюди і виходить, що в нас 25 команд приїжджають на соревнування. Ми захватуємо учасників, де-то тут приїхало, де-то 100. А в принципі, коли проводяться соревнування серед своїх підрозділів, то це де-то 500 чоловік. У команді, яка представляє Національну академію Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького, 6 курсантів. Дмитро Мінеско минулого року посів на змаганнях 3 місце. Цього року вже тренувалися по даному виду спорту, підтягували боротьбу, ударну техніку. Цього року налаштовані тільки на перше місце.
Ці змагання вони розвивають, можна сказати, фізичні якості прикордонників, допомагають їм долати складнощі, які можуть відбутися на державному кордоні по затриманню правопорушників, та і так у житті вони знадобляться. Ось тут, на території майбутнього стадіону Національної академії Державної прикордонної служби, для кожного з учасників чемпіонату змагання розпочинаються зі смуги перешкод. Далі йде стрільба, потім на них чекає ринг. Найважче, напевно, це ця смуга перешкод. Як після неї ще два раунди тебе чекає в ринзі, тобто після цього, як ти прибіг, тебе вже і дихання збите, і моральні якісь, ну, на характері вже виводиш. Оцінки у нас як є такі, є бали, два, як є чисті перемоги, є перемоги, коли удушаючим прийомом можуть больовим прийомом виграти змагання. І якщо у вас буде, ну, нема чистої перемоги, то є судді, судять як по балах, як вони більше, хто більше заробить балів, той перемагає в даному поєдинку. Серед тих, хто приїхав на змагання, 48 учасників бойових дій на сході України. Юрій Злобін з Одеського загону морської охорони був на Донбасі у 2014-му. Починали з Маріуполя, потім був Новоазовськ, Гранітне, Успенка, і там дуже багато було місць, да, Сонячне було. Використовувати ті навички і ті знання, які там, тут, ну, трошки недоцільно. Це, ну, різні речі. Там, ви розумієте, там є ворог, а тут якби всі колеги, тут дещо такий спортивний азарт і якась спортивна боротьба. Затримання правопорушника на кордоні безпосередньо часто стикаються прикордонники з тим, що потрібно його переслідувати по пересічній місцевості. Для цього і застосовується смуга перешкод для підготовки. Тобто перешкоди підбираються такі максимально близькі до тих, які можуть зустрічатися в службовій діяльності. От. А безпосередньо для того, щоб затримати порушника, який чинить супротив, необхідно застосувати прийоми рукопашного бою. Змагатимуться прикордонники 4 дні до 6 липня. Тоді стануть відомі імена переможців цьогорічного чемпіонату. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Хмельницький майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко готується до чемпіонату світу. Змагання раз у два роки приймають щоразу інші країни. Цього року чемпіонат відбудеться в Румунії 30 серпня. До цієї дати Юрій Гаркавенко планує закінчити модель ракетного корабля «Бора». Це маленький, це ракетний катер, він є ракетний корабль. Це всього лише ракетний корабль, построєний ще в совєтське час. До сих пор він воспроизводиться як один із лучших, хоча, ну, реально сочетання вложення денег і його реальне бойство. Свою модель ракетного корабля «Бора» Юрій Гаркавенко планує закінчити за неповний місяць. Судномоделіст виступатиме з нею на чемпіонаті світу в новому для себе класі С-8, тобто класі моделей, виготовлених із дерева, металу та поліефірних смол. Це для мене зовсім нова робота. Раніше такі моделі не робив, це роблю перший раз. І це новий клас в наших змаганнях, тому я розраховую на добрий результат. І вже в процесі мені стало, ну, дуже цікаво поборотися, бо модель хоч і маленька, але складна. «Бора» – діюче ракетне судно радянського часу. Корабель після анексії Криму залишився на півострові. Відомий він своїми ракетними установками великої потужності. Його довжина – 63 метри, модель же у 350 разів менша від оригіналу. Її довжина – 182 міліметри. Судномоделіст показує її найменшу деталь. Найдрібніша деталь в цьому випадку – це 0,5 міліметрів. Їх там дуже багато таких. Модель складається, я ще не рахував точно, але десь до тисячі нових деталей буде в цій моделі. А це радіокеровані моделі німецьких торпедних катерів часів Другої світової. Із ними Юрій Гаркавенко та збірна судномоделістів області цього року виступали на чемпіонаті України та здобули командне золото. Із цими моделями Юрій Гаркавенко цього року планує взяти участь у кількох змаганнях. Хмельницький майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко готується не тільки до чемпіонату світу, який розпочнеться 30 серпня в Румунії, бо за 4 дні після його закінчення він вирушає в Польщу на міжнародні змагання, а ще за 4 дні у Львів на змагання Model Fest, а ще за 4 дні знову у Польщу на міжнародні змагання мікромоделей. Юрій Гаркавенко жодного разу не повертався з міжнародних змагань без нагород. Тому, каже, сподівається і цього року здолати своїх конкурентів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Гарного вам вечора!